Культурний центр при посольстві держави Ізраїль знов відчинив свої двері для усіх, хто цікавиться історією і традиціями цієї країни. У діловому центрі «Менора» відбулася незвичайна виставка 3D-фотографії, присвячена сучасному Ізраїлю. Там також презентували можливості культурного центру. Це клуб для молоді, освітні проекти, семінари, курс журналістики. Усі бажаючі могли одразу записатися на заняття. Найбільшою популярністю користується вивчення івриту. Біля столика, де набиралися групи, одразу вишикувалася довжелезна черга. Нам дуже цікаво. От мій друг, він саме єврей, він мене сам своїми розказами підвів до того, щоб я заінтересувався цією країною. Мені дуже цікаво, хочу знати більше.